суд скасував штраф ТЦК, який посилався на дані з реєстру оберіг. Бо згадки про оберіг немає ані в законі, ані в підзаконних актах. Коротко. В червні 24-го року розглядався позов судом Івано-Франківської області, де позиваючий просив відмінити штраф ТЦК згідно відповідної статті. Позиваючий пояснив тим, що про складання постанови йому в усній формі повідомляли, що згідно даних цього реєстру оберіг, він не значиться ні в якому ТЦК. Ти втираєш мені якусь діч. І не надали йому ніяких витягів з цього реєстру. ТЦК посилається на те, що в процесі уточнення даних системи оберіг позиваючий не пробував на військовому обліку ніде. І були зауваження до його документу. Суд зазначив, що матеріали справи також не містять належних доказів того, що позивач не пробував на військовому обліку. Також позивачем долучено до справи документ, тимчасове посвідчення, згідно якого він був прийнятий на облік запас Збройних сил України. Вот это поворот! Посилання відповідача на те, що факт непробування позивача на військовому обліку було встановлено за допомогою інформаційної системи оберіг і не підтверджені належним та допустимими доказами. Суд критично оцінює долучено відповідачем витяг з системи оберіг, в якому зазначено, що позивач взяти на облік в травні 24-го року, оскільки з такого витягу неможливо встановити, звідки саме отримані зазначені в ньому дані, чи дійсно він отриманий з системи оберіг, і хто саме наповнює таку систему. Ну все, это полный... Используется режим благопристойности. Предлагаю слова на замену. Фиаско, провал, конец. Оскаржувана постанова не містить даних про те, на підставі чого було встановлено, що позивач не перебуває на військовому обліку. Суд також звертає увагу, що є закон, який регулює роботу реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але посилання на інформаційну систему оберіг вказаний закон не містить. Видачем, тобто представникам ТЦК, як суб'єктом владних повноважень, не виконано обов'язку щодо доведення правомірності прийнятого рішення про притягнення позивача до адміністративної відповідальності. Отже, суд вирішив, що постанова ТЦК підлягає скасуванню через відсутність в діях позивача складу адміністративного правопорушення. І тому справу треба закрити. Ось що значить, коли в Україні роблять це на швидкоруч, і тому у нас виходить таке, що створюють щось, а воно не закріплено законодавством. Поспішиш, людей насмішиш.